Ніколи не забувайте, що мистецтво живе не блиском ліхтарів, розкішними декораціями та ефектними сценами, а ідеями. Так наставляв акторів та молодих режисерів Станіславський. Якщо немає ідей, ніяка мішура не врятує. І це стосується не лише театру, а й будь-якого іншого виду мистецтва. Доброго дня, ви дивитесь програму «Літопис. Відлуння епох». Сьогодні ми говоримо про значення ідеї та форми у мистецтві, зокрема у образотворчому. Гості нашої програми – художник Олександр Животко. Вітаю вас, пане Олександре. Та мистецтвознавець Світлана Стоян. Вітаю вас, пані Світлано. Світлана Стоян – арт-критик, кандидат філософських наук, доцент. Олександр Животков – член спілки художників України. Роботи художника зберігаються в музеях та приватних колекціях України, Росії, США, Європи, Азії та Африки. Цікаві факти та свідчення, що стосуються теми нашої розмови, підготувала журналіст Даша Володіна. Вітаю, Дашу. Доброго дня. Чи буває високе мистецтво на рідкокристалічних екранах? Навіщо художникові ложка і тарілка? Про це далі в програмі. Отже, очевидно, перше запитання, пане Олександре, буде до вас, як до художника. Художник – це митець, ремісник, людина, яка шукає слави, чи просто людина, яка інакше, крім як через мистецтво, не може себе реалізувати, не може не виплеснути десь свої емоції? Художник – це, во-первых, це тяжелейший труд. Перво-наперво. Это не богема, это тяжелейший труд. Я могу говорить о себе так проще. Я иду каждый день на работу, как человек идет делать гайку. А вот в моем случае у меня выбора не было, кем быть, потому что это, в общем, семья в пятом поколении художники. Вот, и поэтому раньше, чем научиться читать, я, в общем, окунулся в это, разбирал корешки книг с именами и так далее, и так далее. Потом заглянул внутрь. Это художник, это работа. Это работа, это тяжелейшая работа. Если говорить, допустим, о каком-то балансе, да, да, добра и зла, то, знаете, вот эти пещерки, ниши, так называемые, они пусты не бывают, как мне кажется. Но в данном выпадку вы художник такой, который не может не малювати. Есть художники, которые умеют малювати, но есть те там митці загалом, которые не могут не писать, не малювати. Конечно, конечно. Если долгое время я нахожусь без запахов мастерской, запахов красок, white спирита, предположим, неважно, там, без своих инструментов, с которыми я сейчас работаю, я просто с ума схожу. Это болезнь. У критика запитаємо, от на вашу думку, сучасні художники, це все ж таки більше люди, які шукають якогось визнання, там, слави, люди, які ходять на роботу, як пан Олександр сказав, чи все ж таки от через неможливість інакше існувати вони цим займаються? Ви розумієте, парадоксальність сучасної ситуації полягає в тому, що існує дуже багато визначень того, а хто є художник, хто є митець. Ось пан Олександр визначив своє, дав своє бачення того, так? Тобто це достатньо тяжка, кожедневна праця. Але існує інше бачення, сучасне бачення, з яким я не зовсім погоджуюся, але, я думаю, є сенс його озвучити. Що, по суті, художником може бути будь-хто. І для цього, ну, це, по суті, західна ось така концепція бачення сучасного художника, що для того, щоб бути художником, не потрібно навіть вміти малювати, не потрібно вміти необхідну освіту, потрібно мати лише бажання щось створювати. І, в принципі, створювати це можна завдяки навіть тим же «Ready-made» епохи, яких розпочалася із початку ХХ століття. І, в принципі, як на мене, цим дещо у деяких випадках нівелюється ось ця постать художника. Адже, як писав Борис Гройс, так, ось зараз з'явився такий феномен, як швидкість мистецтва. Тобто, якщо раніше твір мистецтва потрібно було створювати, народжувати у достатньо кропіткій праці, то для цього зараз, ну, потрібні лічені хвилини, Ну, давайте посмотрим, заглянем в историю в этом отношении, потому что, если вы не против, да, потому что что такое картина или скульптура, неважно, произведение искусства? Это прежде всего предмет. Для чего он был создан? А вот извечный вопрос материализма и идеализма, да? Для чего он был создан? Для того, чтобы было красиво или просто хотелось кушать, да? А вот и то, и другое. Ответа нет, на самом деле. Но этот предмет, грубо говоря, картина, создана для того, чтобы украшать стену. Все остальные моменты – это личное дело художника. Да? Скульптура создана для того, чтобы украшать угол или площадь, или так далее, так далее.
просто так или иначе это связано с предметом. А произведение искусства, неважно. То, о чем вы говорите, да, это замечательно, это прекрасно. А каждый может быть художником. Но как? Как быть с видением? Рисовать можно научить кого угодно. Да? А видеть – это очень сложно. Даша просить слово у нас. Прошу, Дашу. «Живий Ван Гог» – так нещодавно назвали досить незвичну виставку. Найвідоміші роботи знаменитого імпресіоніста проєктують на рідкокристалічні екрани – стіни, колони і навіть на підлогу. Аби відвідувачі глибше прониклися побаченим, у залі лунають мелодії Шуберта, Вівальді, Кустуріці. Експозицію вже відвідало понад 300 тисяч людей. Такі і подібні речі – це що? Намагання йти у ногу з часом, донести до людей, дати їм більше зрозуміти, про що писав Ван Гог, про що творив Ван Гог? Чи що це? Чи просто заробляння грошей? От ваша думка. Ну, я нічого проти не маю того, що ви зараз сказали. Раді Бога, я чудо, от ви говорили, я вспомнив. Париж, центр Помпіду, і молода пара, да, йде з коляскою, а там от це от маленьке дитя оре, боже мой, да. Я думаю, ну зачем, лучше б в парке погуляли. А потім сообразил, почему, собственно говоря, да, от вони йдуть з цією колясочкою, а дитя впитує в себе от цю атмосферу. Тобто дитя смотрит, а смотрит, ой-ой-ой, як. І варится в настоящем. Поэтому то, что происходит здесь, пожалуйста, здесь можно говорить о том, что да, вот показываю, что такое Ван Гог. Я столкнулся недавно с жилым домом, зашел туда, да, и висят репродукции Ван Гога. Прекрасно. Опять же, то, о чем вы говорите, копнем глубже, посмотрим, что же происходило с Ван Гогом в моменты его жизни. Це має щось спільне з мистецтвом, чи це виключно комерційна? Чому? Ну, потрібно, по-перше, для того, щоб оцінювати, потрібно бачити, так, як це все виглядає. А ви в контексті сучасних медіапрактик, це абсолютно, ну, такий легітимний контекст сучасного мистецтва. Я вважаю, що якщо вони звертаються до Ван Гога, то це є, ну, чому дійсно, чому ні. Тому що людина, яка побачить це в проєкції, може в неї виникне бажання побачити Ван Гога вже в оригіналі. А це дійсно є сенс. Наприклад, Світа, ви з удовольствием покупаєте эти чашку вот здесь в переходе, да, с изображением там подсолнуха Ван Гога или его автопорта. Мы наближаемся таким чином, тобто мы, в принципе... То репродукция, это є наближение теж до мистецтва? Вы знаете, я думаю так, что, в общем-то, эти вещи, да, ну вот звучит, сейчас очень часто это включаешь, звучит музыка Баха, вот, которого забыли на 200 лет. Или на 150, не помню точно. Рембрандт, муссируется эта тематика, так далее, тоже забыто. Приходит время. Если оно настоящее, приходит время необходимости. Что будет дальше, Бог его знает. Да? Но это неотъемлемая часть, и муссация, вот это муссирование той или иной темы, той или иной идеи, очень хорошо. Почему? Может, все речи, вот, здається, зараз, ну, нам уже людям в 21-му столітті, что начебто уже все створено. Є така ідея, так що мистецтво себе там десь вичерпало, наприклад. От, ну, давайте так. Не зовсім так. Ці ідеї завжди виникають. От, може, на кожному зламному періоді, наприклад, коли виникла фотографія, проголошували смерть живопису. І, в принципі, коли виник кінематограф, сказали, що театр помер. Тобто, в принципі, знаєте, про смерть живопису ми чуємо вже дуже-дуже довго, але він щось не помирає, не помирає. Кроме прочого, от якщо брати того ж Ван Гога, йому було скільки? 28 років, по-моєму, коли він взявся за карандаш. 26 лет, предположим, да, человек отмел напрочь все. И умер он в 37, это значит ему, ну, 10 лет, 10 лет его творчества. Слава Богу. Да, и что человек сделал? Изумительно. А от зараз є про що говорить там Олександр Животков? Ви не говорите про те, що там я своєю картиною хотів сказати? Я делаю по-другому. То есть можно к картине подходить с точки зрения маэстро-мастера. Вот я могу все, да? Я могу все. А можно подходить как равный, а можно подходить совершенно с другой точки зрения, присматриваться, что она хочет. Вот хороший пример. Когда вы тянете руку в зеркало, что же происходит? Тянется ваша рука. И когда вы дотрагиваетесь до зеркала пальчиком или рукой, происходит соединение. Вот это для меня картина.
Ви погодитесь? От, як вам, до речі, така позиція? До речі, мені просто дуже близька серія, яку ви написали, після поїздки до Непалу. Я її бачила, це дійсно абсолютно щире. Я її бачила в Арсеналі, потім я передивлялась ваше інтерв'ю із виставки у Запоріжжі. І, в принципі, ось ця ідея, коли людина дійсно є провідником, тобто, в принципі, ось та енергія, ті імпульси, які ви відчули, відвідуючи ці землі, вони, в принципі, втілились у цих роботах. І, ну, на мою думку, ну, це моя абсолютно суб'єктивна думка, це найбільш сильні ваші роботи. Спасибо большое. І там, мені здається, ви виходите на рівень, який дещо виходить за межі абстракції. Це вже певний рівень символізації. Це певний рівень символізації, який дійсно виводить нас на інші грані. Абстрактне іскусство – названня для удобства. Я категорически против там, абстракционизм, реализм, постимпрессионизм и так далее, Это удобно ставить на полочку название. Шаблоны, потом удобно их вынимать, удобно классифицировать, удобно. Да? Пример простой, да, вот Шагал, они знают, куда приткнуть. Вплоть до Наива Марка Захаровича. Підбиваючи, так би мовити, підсумки цієї теми, про яку можна говорити, яку можна обговорювати дуже довго, художник не є генератором ідей, він є ретранслятором ідей якихось вищих, так, провідником. Я думаю, да. Тобто той, хто генерує ідеї, це креативщик зараз називають цих людей, так? Як на мене, це ідеальне втілення художника. Але я ж кажу, все залежить від того, яку позицію ми приймаємо у визначенні того, що ми визначаємо, один чоловік, кого ми визначаємо. Один чоловік, некий Джорджо Маранді, родився з удивительним даром видіть біле в наличии там більше 100 оттенків. Так, от у нього був такий дар, да? І він цим пользувався. Рождается другой человек, художник тот же Пабло Пикассо, да, который видит один белый. И два титана, два гения. Вопрос, кто лучше? Да никто. Каждый в своей нише. Свои абсолютно разные прояви. Добре, я пропоную продовжити нашу розмову після сюжету. Художник Сергій Федотов вважає себе майстром швидкісного живопису. Одну картину він може створити за 15 хвилин. За 6 років написав понад 1000 полотен. Улюблений жанр митця – пейзаж та автопортрет. Тут вот основне приміщення, де я працюю. А це спеціальне зеркало для того, щоб писати автопортрет. Моє зеркало вже більше 60 років. Оно ну, разве что-нибудь видно? А ничего не видно, здесь не надо смотреть, надо чувствовать. Я, в принципе, иногда вот пишу так вот, мне больше вот нравится. Вот здесь вот черная сторона, вот. Здесь тоже, ну, вот что-то видно, вот. Вот. Оно надо, оно же чувствами пишется. Вот чувствами. Здесь вот даже красивые мазки, вот. Образотворчим мистецтвом Федотов захоплюється з 4 років, відколи батько привів його до Третьяковської галереї. Одначе став фізиком. Після Московського університету він пропрацював за цим фахом 5 років, перш ніж повернувся до дитячого захоплення. Кольори він застосовує залежно від настрою. Роботу не вважає завершеною навіть після того, як поставив під нею свій підпис. До картини може повернутися за кілька років і додати якийсь новий тон. Художник охоче ділиться своїми таємницями. В одній із інсталяцій він використав тисячі тюбиків з-під фарби. Митець вважає, що це допоможе усвідомити, яка праця стоїть за роботою живописця. До тюбиків у нього взагалі особливе ставлення. Тюбики после краски исключительно удобно и полезно использовать, наполнять матраси, подушки. Тюбики зі своїм автографом Федотову хоч і роздаровує шанувальникам свого таланту. Ви погодитесь, це просто красиві слова, що художник іде попереду, він має якісь ідеї, ретранслює якісь ідеї, а ми вже за ним повинні тягнутися. Художник може йти попереду, але він йде попереду, коли, на мою думку, він не зраджує собі, коли він не йде на поводу того, що зараз визначається прогресивним, актуальним навіть в мейнстрімі. Завжди комусь це набридає і хтось у пошуках
свого бачення, у пошуку іноді новацій, відкриває щось нове. І, звісно, це, як правило, зустрічає ну, такий шалений супротив. В принципі, це було завжди. Пригадайте тих же імпресіоністів, яких просто засуджували. Пригадайте тих же прерафаелітів, які тільки за допомогою критики Рьоскіна змогли набути шаленої популярності. Тобто це завжди був супротив. Але, мені здається, наш час, він дещо відрізняється від попередніх, тому що зараз існує дуже багато способів маніпулятивного впливу. І художники іноді дійсно завжди були, але зараз із появою засобів масової інформації вони у декілька разів, декілька сотень разів посилились. Тобто, в принципі, якщо раніше ці сфери впливу були все ж таки обмежені, зараз за допомогою телебачення ви можете інтернету, всього не було. Художник може охопити весь світ. І тому ось ця спокуса, вона іноді заважає художнику. У мене немає ні комп'ютера, я не вмію користуватися і не стремлюсь відкритися, вірніше, для себе немає часу. Вы не художник не в мейнстриме, так званому? Нет, я, ну как вам сказать, я работаю. А относительно вопроса, который вы вот поднимали сейчас, да, мне вообще кажется, что искусство по кругу. Легче всего говорить о своей практике, да, и у меня была такая серия в свое время, в конце 90-х годов, связанная с дорогами, с дождями и так далее, и так далее, и так далее. Можно это называть абстрактным искусством, можно реальным, все вместе. Вот, и пришел отец мой, да, посмотрел, молча ушел и принес мне трактат о воде, китайский трактат о воде 11 века, который мне невероятно близок. То есть я занимался 11 веком в Китае. Что же это такое? Я стал глубже этим интересоваться. Все по кругу. Поэтому, когда мне говорят авангард, там, ультрасовременное что-то, я смеюсь. Относительно 73-й год, Венецианские биеннале, все тоже варево, все кричат, все бегут вперед. Вот. И сидит дедушка Карра, такой был Карло Карра. Изумительный художник, итальянец, с палочкой, старенький уже. Вот, пишет маленькие картинки, он уже стареньким сидит. И он говорит о том, что я наблюдаю, я вечность, а вы бегаете туда-сюда. Иногда для того, чтобы идти попереду, треба озирнутись назад. У Даши є інформація для роздумів. Прошу, Дашу. Рекорд аукціону Sotheby's встановила картина художника Марка Ротко «Королівський червоний і блакитний». Її іноді також називають «три кольорових прямокутники», бо саме їх зображено на картині, яку купили за 75 мільйонів доларів. Потяг до зображення геометричних фігур виник ще задовго до чорного квадрата Казимира Малевича. Зокрема, у Франції ще у 19 столітті з'явилися червоний прямокутник та білий прямокутник. Отже, Пабло Пікассо казав так: художника-початківця можуть зрозуміти лише кілька людей, відомого художника ще менше. Як ви до цього ставитесь? Прекрасно. Ну, правда? Ви знаєте, іноді уходять годы и вся жизнь для того, чтобы понять человека, который находится с тобой рядом, да, всю жизнь, а вы говорите о художнике. Ні, але ж є в нас якісь улюблені художники, так, є картини, про які, так би мовити, більшість людей висловлюється дуже позитивно. Це що значить? А от спорна річ, яку Пікассо написав 26 лет, яка називається «Авіньонські дівіці», «Перевернув мир». А ви бачили його першу роботу, одну із перших робот «Причастя», яку він написав в 16, і після того, як він написав цю роботу, його батько відмовився займатися живописом, оскільки він сказав, що мій син в 16 років перевершив мене. Це надзвичайно цікаво, що, в принципі, в чому була геніальність Пікассо. Хоча його кубізм я не сприймаю, ну, скажімо, я не є шанувальником, але я не можу не визнати його талановитості. Але ось що цікаво, що він досяг певної вершини реалізму у достатньо молодому віці, але його це не задовільнило. Ось це бажання вийти за межі, воно завжди мені понадобилась вся життя, понадобилось немного для того, чтобы научиться рисовать и рисовать. Ой-ой-ой, как? И понадобилась вся жизнь для того, чтобы отучиться и рисовать, как дети. Его слова. От вас часто, как художника, запитывают, что изображено на ваших картинах? Может, трошки вы знаете, я перестал давать названия уже очень давно, потому что здесь несколько аспектов. Во-первых, нельзя притягивать зрителя к своим каким-то эмоциям и к своему изображению. Вот.
Во-вторых, человек волен видеть, да, кому-то что-то нравится. Вот Свете не нравится зеленое, а мне нравится, мне комфортно. Да, вот в этом отношении. То есть человек волен видеть все, что угодно, и фантазировать. А ви вважаєте, що в такому випадку повинно бути зрозуміле, ну, якщо не всім, то більшості, принаймні, чи лише обраним? Ні. Тобто ваша потенційна ответ, публіка... Да, я знаю ответ. Вернее, просто, думаю, ну, ви можете свою точку зору. Я вважаю, що тут взагалі повинно бути, не повинно. Хтось розуміє одне, хтось бачить інше, і тут мистецтво повинно бути різним. Але я вважаю, що одна сфера прояву мистецтва ніколи не повинна, знаєте, гнобити іншу. І мені здається, ось, наприклад, якщо в радянські часи було домінування, наприклад, соцреалізму, зараз у нас відбувається зворотня тенденція. Тобто, в принципі, ті, хто мені дуже подобається, як сказав Михайло Шемякін, я російською процитую, і мають наглость держати кістечку в руках і ліпіть щось із пластиліна, тобто вони взагалі проголошуються ретроградами. Тому що практично на переважній більшості східних виставках сучасного мистецтва, це і Венеційський бієнале, ну, Арт-Базель – це більш таке все ж таки комерційний захід, документи, маніфести, ви практично не побачите живопису. Там є, ну, невеличкий процент, наприклад, я для себе от визначала, який процент живописних творів. Дуже невеликий. Ну, Фіак, Арт-Базель, вони вирізняються, вони більш комерційні. Зараз, на жаль, щоб повернутися, ну, все ж таки, мені здається, дуже така нагальна тема, а та ситуація, яка зараз складається в сучасній Україні. Тобто, в принципі, ми зараз, ну, на мою думку, знаходимося перед вибором. З одного боку, є ось така академічна школа, так, яку не хочеться втрачати, тому що на Заході, ну, вже практично вона... Вичерпалася? Ну, не зовсім вичерпалась, але все ж таки не є ось такою прогресивною передовою, так, тією, яку виставляють в авангард того, що зараз ми бачимо. Академічна школа дуже змінюється. Є напрям так званого сучасного мистецтва, контемпоріарт, який знаходиться у певній конфронтації, як мені здається. І, на мою думку, є сенс, як також тут посилаючись на Михайла Шемякіна, який дуже мудро сказав, потрібно дати просто площадки всім, щоб була можливість виставлятись достатньо адекватно на адекватних площадках і класичним представникам, і сучасним. І тоді не буде ось цієї конфліктної ситуації. Взагалі, дуже сучасне. Сучасне мистецтво, сучасне, сучасне іскусство – це іскусство, яке зараз відбувається. Який воно – вопрос, да? Вот, человек делает, ну, современным, такой вопрос об 11 веке. Может быть, и тот же китаец, или там человек, который жил миллион лет тому назад, да, и невероятно современен. Об этом говорил Пикассо в своих авиньонских девицах. Вот да? Вы хотели сказать про обраных, кто повинен разуметь мистецтво, конкретно вашей картины. Вы знаете, я с большим удовольствием делаю то, что мне предназначено. Я не могу этого не делать. Я делаю то, что мне делается. В этом отношении есть элемент счастья. Тобто, в принципе, вам, ну, все одно, як це сприймає публіка, те, що ви робите? Ні, мені страшно інтересно сплетні, да, і періодично я їх получаю по телефону, невероятно інтересно, вот, но зациклюватися на цих сплетнях... То ви не ведете книгу відгуків? Вы знаете, более того, я перестал фиксировать очень многие вещи, как-то, допустим, ну, работы находятся во многих коллекциях, где что, я просто понял, что мне это не надо, я не, все равно другого делаю, как говорил Бродский, понимаете, другого делаю. Я делаю то, что я делаю, а фиксировать это не ко мне, к бухгалтеру. Да, там... А вы погодитесь, что переважная большинство, дуже значный процент, навіть выпускников Академии образотворчого мистецтва, які я так уж мало щастя викладати спецкурс по символізму, вони дійсно стоять перед вибором. А що їм робити? Тому що, в принципі, ті академічні навички, які їм дають у стінах академії, вони, по суті, ну, можуть реалізувати лише там на Андріївському узвозі, у кращому випадку. Тому що, в принципі, ті критерії, які зараз потребує ринок. Все ж таки є така проблема, і вони повинні повністю переформатовувати свою творчість. Ні, не зовсім так. Вірніше, ви абсолютно праві, дуже складно.
Действительно, очень сложно. Допустим, то, что делала система, когда я заканчивал, остаточная система Союза СССР и всего остального, да, она предполагала заканчивание по ниточке. Потом, то есть человек так или иначе был гарантирован работой. Сейчас никто работой не гарантирован. Из этого происходят некоторые нюансы. Человек. И я сталкивался с европейской школой обучения и сравнивал достаточно давно Дания, Франция, Германия. И сравнивал с нашей. То есть человека там учили быть оригинальным, не похожим ни на кого. Его готовили к зарабатыванию. У нас же учили по-другому совершенно. Да? И поэтому наши школы отличаются подготовки. Что хорошо, что плохо, не знаю. Ми теж не знаємо. У Даші є цікава інформація для нас. Прошу, Дашу. Знаменита Мона Ліза да Вінчі і досі була б відома лише вузькому колу фахівців, якби не історія її викрадення. У 1911 році картина несподівано зникла із Паризького Лувра. Поліція заарештувала поета Полінера та під підозру потрапив навіть Пабло Пікассо. Джоконду знайшли лише через кілька років. Викрадач, яким виявився колишній працівник Лувра, сам виказав себе, відгукнувшись на оголошення про придбання картини. Після цього картина стала всесвітньо відомою. Вона ще не раз привертала увагу зловмисників. У неї кидали каміння, обливали кислотою та бризкали фарбою з балончика. А от 3 роки тому росіянка, розчарована відмовою у французькому громадянстві, пожбурила у Мону Лізу глиняну чашку. Одначе цього разу картина не постраждала, бо після попередніх замахів її захистили від вандалів броньованим склом. Чому іноді картини викликають такий нездоровий інтерес? Я не знаю, це і до вас, очевидно, запитання. Ну, фігура Леонардо до сих пор визиває інтерес невероятний. Время, от, в котором ми живемо, мені кажется, невероятно міфіцизировано. Господи, прости. Ну, по суті, знаєте, людина завжди знаходиться у пространстві міфу. Так, ось Олексій Осів, це унікальний російський філософ, він взагалі займався цією проблематикою, і він говорив, що, знаєте, ми зовсім не так розуміємо міф. Міф – це не дещо архаїчне, це те, що людина створює постійно, це природа людини постійно створювати міфи. Але я хочу, ну, все ж таки закцентувати увагу на іншому аспекті, так, ось цих викрадень. Ви сказали, а чому саме твори мистецтва так само стають надзвичайно відомими після ось таких гучних подій. Адже подивіться, по суті скандальність – це одна із, ну, ось таких форм популяризації, до якої вдається дуже, ну, велика кількість як сучасних, так і митців минулого. Пригадаємо того ж Олега Куліка, так, який зараз на Арсеналі робить медитативні медіаінсталяції, з чого він починав, так? У нього дуже красиві свічі, тому є, Олега, так я ж кажу, але починав також з епатування. І, в принципі, він на цьому зробив собі ім'я, звернув до себе увагу, як і багато інших. Тобто це, ну, лише єдиний приклад. Так? От Сергій Осіч Параджанов по цьому поводу сказав таку штуку, яку я пам'ятаю. Він сказав наступне, що таке іскусство? Він говорить, іскусство – це така річ, вот, когда ты начинаешь фантазировать, там, врать и все остальное, веришь в это сам свято, да, и заставляешь верить других. Навіщо картині надавати об'єм? Як це робиться? Ми ж звикли, ну, очевидно, я як там пересічний глядач і реципієнт звик сприймати, як це так зване 2D. 2D. Я не дуже хорошо вас зрозумів, об'єм. Ну, наприклад, кількість фарб, кілька шарів вони створюють, якщо ти наближаєшся до картини, бачиш, що це не як на фотографії. Ну, це нерівна поверхня, він має на увазі. А є, так мовити, нерівна поверхня, використання різних елементів. Зараз я вас зрозумів вже, так. Да. Ну, это называется фактура, да, фактурность работы и все остальное. Но это каждому, у каждого по-своему, если он откровенен. Да. Мне кажется, что фактура, как и материал, вторичен. То есть касание, вот это касание холста, да, касание всего, оно в той или иной степени. Я когда-то, кстати говоря, в том же Помпиду засунул руку под работу Жоржа Ро, замечательного художника, да, и у него писанные работы невероятно тонко, холст просвечивается, и где-то они буграми, то есть он писал работу. Это не искусственно,
Понимаете, то есть вот, вот он вот, вот так вот так происходило, его живопись. У кого-то это невероятно тонко, как у Дюфи, да? Изумительные разработки Матисса, сказать, что это не объемно. Але є ще інше, навіть в українській, практиці. Ми згадували ще в радіоефірі, я згадувала художника, я думаю, що ви знаєте, Олексій Ант, який один із перших починає вводити саме об'ємні елементи інсталяції у живописний простір картини. І, в принципі, тут є певний задум, я вважаю, що надзвичайно цікавий, в якому плані. Тому що напрямок, в якому працює Олексій Ант, він назвав асоціативний символізм. І саме за допомогою цих інсталяцій, так, які вводяться у площину картини, у глядача є можливість, створювати надзвичайно широкий простір асоціації. Тобто, в принципі, не дається концепція, не дається чітке визначення того, що зображено на картині. Кожен бачить там своє. І ми проводили надзвичайно цікавий ось такий проєкт на філософському факультеті університету Шевченко. Ми давали ці роботи студентам, і кожен писав своє бачення. Потім, там в декілька етапів це проходило, потім відбувалося спілкування з авторами. Ви знаєте, це надзвичайно цікавий процес співтворчості, адже, в принципі, ось надання інших смислів цій картині – це вже залучення глядача до цього процесу співтворчості. А ви знаєте, коли закінчує, коли робота картина, уходить, да, від художника, ви як інтересно все це наблюдати, як вона тобі так робить, тю-тю-тю-тю-тю. И сколько новых думок? И ты понимаешь, что это уже не твое, она уже у нее своя жизнь, и зачастую она гораздо больше, чем начинает жить своим життям. Твоя собственность, своим життям. И я поэтому не вмешиваюсь. Завдяки досить незвичним картинам «Піском на склі» Ксенія Симонова стала переможницею телевізійного талант-шоу і стала відома на всю країну і далеко за її межами. От це теж мистецтво? На здоров'я. Іскусство – це любове. Іскусство можна рисувати на чому угодно. Я говорю, матеріал вторичний. Знову ж таки, ті гайки, про які ви згадували на початку, теж можна робити. Звісно, можна. Згадайте унікального аніматора Олександра Петрова. Так, його, не хочу перекладати, оживша живопись. Тобто, в принципі, він малює, він створює свої анімаційні картини, малюючи на склі фарбами. Я, кстати, не знаю, о кому ви говорите. От зараз задали вопрос. Це єдиний Нобелівський лауреат. Це просто учасниця шоу, але це по суті, теж варіації на тему ось такого живого, ожившого живопису. Це просто малюнки вже на піску, це по суті дійсно ось така плинність нашого буття. То немає, значить, принципі матеріали, засоби, які інструментарі, так? Для мене ні. Я вам скажу, еще раз повторяю, для меня материал вторичен. Материал – это то, предположим, это та необходимость, которая есть сейчас под рукой. Допустим, если у меня есть желание в процессе нашего разговора вот что-то делать, да, извините, это уже немножко больные люди, я вот начну потихонечку у вас здесь на столике что-то чирикать, понимаете? Но это мое. То есть материал это уже рука вводит, и здесь нет никакого кокетства, да. Ми продовжимо нашу розмову після чергової інформації від Даші. Прошу, Дашу. Сальвадор Далі знайшов досить оригінальний спосіб пошуку натхнення. Його художник називав методом тарілки і ложки. Сидячи на стільці, він засинав із затиснутою між пальцями ложкою. Поступово хватка слабшала, ложка падала на тарілку, яка лежала долі. Від зеленчання Далі прокидався, і досить часто у сні йому приходили нові ідеї. А ось на полотно «Стійкість пам'яті», відоме також під назвою «М'який годинник», Далі наштовхнула Ейнштейнівська теорія відносності. Як втілити ідею на полотні, Далі зметикував, розглядаючи шматок сиру камамбер. Як насправді приходять ідеї, чи знову ж таки це процес, який не можна описати? Робота, що приходить в голову в процесі роботи, і що, допустим, є вот тим толчком для того, щоб щось відбувалося, а відбувається дуже багато. Допустим, є речі, які проходять путь, і на них 100 зображень, там більше 100 зображень. Є раз і все. Тому що привело до цього? Ви для себе конкретно там не робите якийсь, я не знаю, там, струс, який
якийсь, от... Ні, між нами іноді, ну я зараз працюю з тяжкими інструментами, такими як болгарка і так далі, і так далі. І іноді думаєш, боже, коли це закінчиться? Ну, можна пригадати, наприклад, Михайла Врубеля, прийшов образ його Лермонтовського демона, але вже свої інтерпретації, коли він просто прогулювався по Москві. Тобто, в принципі, він виник, цей образ виник перед ним, і потім, ну, по суті, це стало литмотивом. А що являється, що являється іменно толчком? Можна, в принципі, розказати? Розказати можна все, що угодно, привести примери, але я думаю, що це не суть важна і не суть інтерес. У нас є ще один сюжет, прошу. Мольберти, палітри, пензлі. Це все, що потрібно, аби опанувати фах живописця. Окрім таланту, натхнення та поради досвідченого майстра. Слідно, щоб це так, як голубое небо не було. Синє таке, розумієш? Ти ж все одно через тіло треба смотреть туди. Воно все одно теплее намного. Форсируєш, як небо. То при такому там самим синім треба, знаєш, яке брати все остальное. Ну, все одно ти так на уровні там пусть оно і буде, понял? На уровні такого етюду. Цими коридорами ходили найвідоміші українські художники. Національна академія образотворчого мистецтва й архітектури. Майже столітня історія і сотні талановитих випускників. Одначе талант – то ще не все. Без щоденної праці нічого не буде. Трудитися ці юнаки і дівчата почали задовго до того, як переступили поріг навчального закладу. Ґрунтовна початкова спеціальна освіта – неодмінна вимога для вступу до академії. А ще талант і наполегливість, успадковані представниками відомих творчих династій. Знаходимося в академії. Творчески работаем еще вечером и до ночи дома, в мастерских. У меня тоже семья художников. У нас целая династия начиналась еще с бабушки. Вот, так что у меня и родители, и бабушки, и дедушки, и сестры, и дяди. У меня целая династия. Ви знаєте інший спосіб стати і бути художником, крім багаторічної щоденної праці? Мне очень нравится старый этот фильм о Паганини, да, и он отвечал на вопрос Берлиоза, что же такое, там был ли у него там этот самый черный или не был. И он ответил так, и мне этот ответ не нравится, говорит, Господь дал мне, снизошел, да, дал мне талант, и вот это, труд, всю жизнь. Понимаете, есть люди, рождаются талантливыми, я видел, невероятно, и из них ничего не происходит. Мой папа преподает больше 35 лет уже в художественной школе. За его практику, ну, наверное, если на одной руке посчитать, кто стал действительно серьезным художником. То есть талант сам по себе, он еще не є визначальным? Нет, абсолютно. Это то, что закладено в людині, и что она может реализовать, або не реализовать. Человек рождается с одинаковым количеством добра и зла. Что из него происходит? Я дякую вам за участь у цій програмі. Нагадую, що гостями нашої студії були художник Олександр Животков та мистецтвознавець Світлана Стоян. Спасибо. Дякую. Коли були бідніші фарби, у нас було багатше мистецтво. Таке враження, що цей давньогрецький вислів стосується усіх часів. Чим багатший інструментарій, тим сильніше ваблять вражаючі око ефекти, за якими іноді немає ані змісту, ані краси. Бажаю вам більше змісту і більше краси. І не лише в мистецтві. На все добре і до зустрічі на телеканалі «Глас».